Капітан міліції Звариш Роман Зінович, помічник начальника штабу даного підрозділу. Майор міліції Микитович Роман Зінович, інспектор чергової частини штабу даного підрозділу. Майор міліції Герус Володимир Михайлович, інспектор чергової частини штабу даного підрозділу. Старший лейтенант міліції Романовський Роман Романович, інспектор чергової частини штабу даного підрозділу. Майор міліції Мина Олег Богданович, командир оперативної роти номер 1. Майор міліції Кулик Мирослав Степанович, командир оперативної роти номер 2. Капітан міліції Гризлов Віктор Ярославович, командир інженерно-технічного взводу. Даних працівників не рекомендовано призначати в даному підрозділі, і їм буде рекомендовано зараз посади з меншим обсягом. І в інших службах, за межами даного підрозділу. Що пропонується, скільки там, 8 чоловік. Не зараховувати до цього підрозділу. І крім цього, в результаті проведених наших службових розслідувань попередніх, тих матеріалів, які ми передали в прокуратуру, відповідно з рекомендацією прокуратури є відповідні подання про притягнення цих осіб до дисциплінарної відповідальності, що передбачає непризначення їх на керівні посади в даному підрозділі.